Не конференція «Міні-Едкемп» вперше відбулась у Хмельницькому. Пройшла вона у технологічному багатопрофільному ліцеї імені Артема Мазура. Захід призначений для отримання інтерактивного професійного досвіду викладачами шкіл. Формат не конференції – це вільне спілкування, де учасник самостійно визначає, яку лекцію відвідати. На заході говорили про нову українську школу, патріотичне виховання та мотиваційну складову вдосконалення вчителя. Участь у неконференції взяли вчителі з різних міст України. Я увійшла в двадцятку кращих вчителів України за версією Global Teach Press Ukraine. Я сьогодні розкажу, як заповнити анкету, як представити себе на цьому конкурсі і як перемогти. Ви подивіться на наших дітей. Вони настільки активні, вони інформаційні, тому таким повинен бути і вчитель. Вчитель повинен бути цікавим. І коли дитинка забігає до тебе в кабінет і чекає від тебе чогось неймовірного, тому, звичайно, нам потрібно вчитися. І такі едкемпи, такі зустрічі, такі конференції, не конференції. Саме вони мотивують до навчання і дають дуже багато. Саме від спілкування один з одним. В минулому році, в травні місяці, нам запропонували взяти участь у пілотному проєкті «Нова українська школа». Це творчість, це креативність, це нестандартність. Це практичні навички, які в житті нам дуже знадобляться, бо теоретичні знання, вони для дітей є сухими, не завжди ми їх використовуємо. Те, що ми вивчили, ви ж знаєте самі, навіть якби ми зараз з вами говорили, багато з того, що ви вивчали в школі, ви і не пам'ятаєте на даний момент. А от практика, яка є дійсно корисною у нашому житті, вона завжди з нами. У приміщенні колишньої школи в Наркевичах, котре 5 років стояло пусткою, запрацювала комунальна пекарня. 350 тисяч гривень гранту Європейського Союзу та стільки ж з місцевого бюджету громада використала на закупівлю обладнання. Кошти на ремонт приміщення виділив державний бюджет. Державні кошти, які були виділені на розвиток інфраструктури, 250 тисяч на ремонт цього приміщення. Ми його зробили, і от самі бачите, що вже от сьогодні у нас проходить гарна випічка нашого хліба. Ми плануємо хліб в першу чергу подавати на наші дитячі садочки і на школи. Також на наші торгові точки. На перспективу, якщо в нас буде користуватися попитом, будемо подавати на всі ближайші села. І, я думаю, і обласний центр теж відкриємо свій ларьок. Нині у пекарні працюють 5 людей. Щодня тут вироблятимуть до 6 сотень буханців хліба і булочок. Громада буде отримувати свій хліб, свіжий, гарячий, щоденно. Трошки нижча собівартість буде, бо вже на транспортні такі далекі затрати, що не треба возити з Хмельницька чи з Волочиська хліб. Створена у серпні 2015-го, нині Наркевицька громада об'єднує 16 сіл, в яких мешкають майже 7 тисяч людей. Жителька Юхимовець Любов Кисіль каже, купуватиме хліб, як тільки він з'явиться у продажу. Привозний хліб? Привозний. Хмельницький, до речі, хлібопекарня дуже хороша і хліб смачний хмельницький. Побачимо, який буде тут. Гарна подія для нашого села, тому що от пустує таке велике здання цієї школи. Воно розвалюється. І якби ще щось відкривали. Буханець хліба з комунальної пекарні мешканцям громади продаватимуть за 8 гривень. В області ж ціна в середньому на 2 гривні вища. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Хмельницькі поліклініки за тиждень працюватимуть без талонів на прийом до лікарів, запевнив начальник місцевого управління охорони здоров'я Борис Ткач. За словами посадовця, нововведення від МОЗ має економити час для медиків та папір. Для пацієнтів ж механізм не зміниться. Їм, як і раніше, необхідно буде записуватись до лікарів у реєстратурі, телефоном або онлайн. Записуватись можна буде точно так само, як і записувати, через електронний запис, по телефону, вживу, через реєстратуру. Звичайно, талончика не отримували, але лікар буде отримувати з реєстратури таку табличку, де буде розписано, хто на яку годину записаний, і відповідно до цієї таблички прийом буде вестись далі. У Хмельницькій амбулаторії загальної практики сімейної медицини на вулиці Гречка, 12, малолюдно. Неля Коробієвська прийшла на прийом до сімейного лікаря. Жінка розповідає, до медиків доводиться звертатися часто, тому добре знає, з ким укладе договір. От наш сімейний лікар Фетчешин Микола Миколайович. Я знаю тільки його і я тільки йому довіряю. Він вже багато років у нас на нашому участку був. От. Він знає всі мої проблеми. Визначилися з педіатром і молоді батьки Максим і Лілія Плахови. Після родів він приїхав до нас сам, ну як бездільничий лікар. Ну так же нормально все. Все знає, все розказує, все показує.
Один педіатр, за задумом Міністерства охорони здоров'я, зможе укласти угоду про лікування з 900 пацієнтів. Наразі на дільниці лікаря Олександра Кантоністого близько 1000 дітей. Якщо до нього звернуться пацієнти з інших дільниць, можуть з'явитися труднощі при їхньому обслуговуванні, вважає педіатр. Територіальна дільниця, протяжність може мати декілька кілометрів, до 2 кілометрів має протяжність дільниця. Хтось захоче підписати з тобою договір, наприклад, в Раково, то я як то кажуть, чесно кажучи, не розумію, як оці виклики будуть організовуватися і як воно буде робитися. Наші лікарі вірять, що буде добре, ентузіазм є. І при такій роботі, я думаю, що реформа запрацює, якщо там зверху не будуть сунути палки. Підписання угоди з сімейними лікарями стартує в Україні з 1 квітня. Декларації підписуватимуть у паперовому та електронному вигляді і вноситимуть до єдиної інформаційної системи. Комп'ютерного обладнання для реєстрації пацієнтів на Хмельниччині ще не мають 10% медичних закладів, каже очільник департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. У багатьох районах впроваджена електронна система eHealth для реєстрації пацієнтів. Майже 90%, але всі повинні з 1 квітня до 1 липня заключити декларацію. Повністю готові до реєстрації угод у Славутському центрі первинної медико-санітарної допомоги, запевняє головний лікар Олег Гаврилюк. Сюди придбали 33 ноутбуки. Первинну медичну допомогу надає 42 лікаря. Це ті, які безпосередньо працюють з пацієнтами. Якщо врахувати, що у нас 66 тисяч населення, то у нас взагалі є профіцит по лікарях. Хтось підпише 2 тисячі пацієнтів, а хтось підпише 300 пацієнтів. Хмельничани зможуть обрати собі медика із сотні претендентів. Саме стільки сімейних лікарів працюють нині в медичних закладах обласного центру. А от педіатрів не вистачає, каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Чоловік підписав декларацію з одним лікарем, дружина з іншим лікарем, дитину підписав декларацію з педіатра, через те принцип сімейності трохи втрачається. Якість має покращитись, тому що підписання декларації – це все-таки конкуренція. 1 липня роботодавцями для терапевтів і педіатрів стануть саме пацієнти, каже головний позаштатний сімейний лікар області Валентина Гесаль. В середньому за одного хворого держава виплачуватиме медикам 370 гривень. Лікар має боротися за кожного пацієнта. І, в принципі, якщо створити належні умови праці тому самому лікарю, то, звісно ж, він буде приваблювати більше пацієнтів. Нині в амбулаторії на вулиці Гречка, 12 у Хмельницькому триває ремонт. Цьогоріч на будівництво 26 нових амбулаторій сімейної медицини Хмельниччині з державного бюджету додатково виділено 5 мільярдів гривень. Ірина Аріон, Надія Драганчук, Віктор Кривий, Володимир Саприкін, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Світлі палати, спеціальні медичні ліжка і тренажери – так виглядає нове відділення у Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни. Впродовж 2 років на його ремонт та оснащення медичним обладнанням з обласного бюджету виділили майже 6 мільйонів гривень. Саме тут допомагатимуть учасникам АТО із захворюваннями опорно-рухового апарату і нервової системи, каже головний лікар закладу Оксана Бочкарьова. Фактично кожен демобілізований учасник АТО, близько 10 тисяч, він потребує реабілітаційної допомоги, медико-психологічної. Без виключень. На сьогодні ми вже достатньо забезпечені сучасним новим обладнанням і починаємо допомогу крок за кроком. Після поранення у серпні 2014-го лікувався за кордоном інструктор добровольчого батальйону «Азов» Віталій Галіцин. Чоловік розповідає, в Україні обладнання для реабілітації не вистачає, тому й привіз допомогу в госпіталь зі Сполучених Штатів Америки, де його оперували. Звідти приїхав із чотирилапим другом на прізвисько Расті. З ним я знайомий всього лише 2 місяці, але це вже є справжній друг, товариш по життю, це службова собака, або як у нас прийнято говорити, собака-поводир. Я привіз також допомогу від нашої української громади в Сполучених Штатах Америки, безпосередньо Нью-Йорку, для цього реабілітаційного центру. Точно я не можу сказати, але за словами людей, які це робили, це якраз для реабілітації людей з вадами руху. Вестибулярна система «Елінг-терапія», яка дотепер була лише у київській Феофанії, дозволить поставити на ноги хворих, прикутих до ліжка, каже завідувачка відділенням фізіотерапії Леся Корчик. В цій системі використовується нейрореабілітація, це тобто хворі повинні самі думати, що вони мають робити, тобто посилати імпульс до тої самої верхньої чи нижньої кінцівки і працювати. У новому відділенні працюватимуть 19 спеціалістів. Однак допомогти усім, хто зазнав поранень на сході, вони не зможуть, вважає невролог Михайло Марцвік, бо нове відділення розраховане на 25 ліжок, тоді як нині лише у неврології лікуються 30 учасників АТО. В основному це травми черепно-мозкові, в основному
От, деякі травми є периферичних нервів, спінальні травми, це лежачі хвори з продовженнями. Фізичну ваду можна підправити, а от душевну дуже складно. Учасник бойових дій Руслан Войтюк у госпіталі лікується щорічно з 2010-го. Чоловік каже, для фізичної реабілітації іще потрібна спортзала. Тут в мене і дідусь лічився, ще ветеран війни, і батьки були, і тепер я лікуюсь, тепер син атошник. Ну, дай Боже, що ще тут не лікувався. Початку бойових дій на Сході в обласному госпіталі ветеранів війни пройшли лікування 1600 учасників АТО. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. З гранітними надгробками, штучними квітами та хрестами. Так виглядають могили домашніх тварин у Хмельницькому. Несанкціоновані цвинтарі є як на виїздах з обласного центру, так і у віддалених куточках парків та мікрорайонів, констатує кінолог Віктор Болячко. Стихійні захоронення в дендропарку у нас знаходяться. Ну і так ось по всьому місту. Це дуже погано, тому що люди неправильно хоронять собак, не на глибину. Нормально, і це може викликати інфекційні хвороби. Голова громадської організації і захисту тварин СОС Людмила Давидюк переконана, що для чотирилапих в обласному центрі треба облаштувати офіційне кладовище. Люди мають тварин, це члени сім'ї, і коли вони помирають, і вони хочуть дійсно їх поховати так, як потрібно, як вони цього хочуть. Перепоною на шляху до створення кладовища для домашніх улюбленців начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок вважає відсутність вільних ділянок у місті. Проблема залишається відкритою. Місто досить таки щільно забудоване і наразі земельних ділянок, на яких можна було б облаштовувати кладовище, немає. Наразі коригується генеральний план міста і управління житлово-комунального господарства своїх пропозицій звернулася до департаменту архітектури з пропозицією знайти можливість облаштування кладовищ. А поки померлих безхатяк утилізують на заводі у Нижніх Вовківцях, що поблизу обласного центру. У Хмельницькому їх підбирають працівники Центру поводження з тваринами, розповідає директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомандранс» Владислав Кривенчук. 2012 року на полігонах твердих побутових відводів були оборудовані ями Беккера для того, щоб розміщувати ці трупи. Але в 2012 році, згідно рішення санепідемстанції, ці ями законсервовані. У Хмельницький район знайдених на вулицях мертвих тварин везуть через те, що в обласному центрі зробити кремацію ніде, а на будівництво крематорію коштів в міському бюджеті немає, каже Василь Новачок. Що стосується облаштування крематорію, то питання відкрите і під час проєктування нового притулку для тварин в проєктно-кошторисної документації поки що не передбачено. Тож комунальники радять хмельничанам хоронити домашніх тварин за містом. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Володимир Паламар, Володимир Саприкін. Новини Поділля, Центр. На 2 тижні відтермінували оголошення результатів конкурсу щодо обрання управителів хмельницьких будинків. Він, нагадаю, стартував 16 лютого. Переможців мали назвати 6 квітня. Та через неузгодженість документації кінцеву дату перенесли на 20 квітня. Коли оголошувався конкурс, наші управляючі компанії здавали те, що передбачається конкурсною документацією, здавали характеристику будинків. Але одні компанії включили туди сходові клітинки в загальну площу там, житлових і нежитлових приміщень, інші виключили. І коли ми перевіряли цю документацію, ми виявили, що є неузгодженість, неоднозначне розуміння компаніями цих понять. Тому ми попросили переглянути їх. І в зв'язку з цим наші управляючі компанії звернулись до нас з тим, щоб ми змогли відтермінувати дату проведення даного конкурсу. За словами посадовця, на тепер, окрім ЖЕКів, конкурсом зацікавились 3 іногородніх компанії – одна з Прибалтики та 2 київських. Переможцем стане той, хто запропонує найкращу пропозицію з обслуговування, утримання та управління будинком. Обслуговувати хмельницькі багатоповерхівки по-новому розпочнуть з травня. Може, перестанемо плакати? Не будемо топити її в сльозах.
Ганна Мороз називає молодшу на 18 років сестру майже донькою. Саме жінка знайшла головного редактора газети «Нетішинський вісник» Ольгу Мороз мертвою у власній квартирі 15 березня 2015 року. За висновками суд медекспертизи, журналістку вдарили тупим предметом по голові. 3 роки Ганна чекає, коли назвуть вбивцю. Зі слідчими зустрічається двічі на місяць та вважає, винуватця могли заарештувати за гарячими слідами. То вони тепер кажуть, що могли б її ще тоді, там, хоч на пару суток закриті, тоді вже. А тоді мені той слідчий казав, що не мають права, і все. А тепер вже ту людину все шукають докази, тож треба все довести. До версії вбивства з корисливих мотивів та через професійну діяльність скептично ставляться колеги загиблої журналістки. Нинішній головний редактор газети «Нетішинський вісник» Галина Косік розповідає, Ольга Мороз не вважалася заможною, а викрадений у неї ноутбук та прикраси вважає спробою відвернути увагу від іншого мотиву. І ті речі там, що пропали, золоті речі, то мені здається, що це просто було, щоб якимось чином, як кажуть, сліди замести. Ми переглянули вже всі матеріали, які за 2-3 роки, і на вимогу правоохоронців, і самі сіли задались такою ціллю, розумієте, перегорнули. І виборів, як таких тоді не було, щоб ми не натрапили і не чули, щоб десь з професійної точки зору, щоб це було пов'язано з професійною діяльністю. Розслідування вбивства Ольги Мороз в обласному управлінні Нацполіції називають найскладнішим з-поміж інших. За словами речниці відомства Інни Глеги, наразі схиляються до версії «вбивство на побутовому ґрунті». Опитано 850 можливих свідків, в тому числі майже 50 водіїв таксі, які взагалі цієї ночі, але, на жаль, здобути доказову базу, яка могла б допомогти затриманні злочинця, ще не вдалося. Призначено і проведено 47 експертиз. У правоохоронців є фоторобот – особа, ймовірно, причетною до скоєння злочину. Сестра ж загиблої журналістки зізнається, людей з такою зовнішністю серед знайомих Ольги Мороз не знає. Та всі 3 роки вважає, сестру вбили через її принциповість у роботі. Вона писала все, що треба, що бачила, тим більше, що вона і закони знала, вона їх не порушувала. Вона завжди піднімала питання, такі гострі питання. Світлана Русіна, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. На Львівському шосе у Хмельницькому комунальники омолоджують дерева. Хмельничанка Вікторія Опушко вважає, таке омолодження рослин призводить до їх загибелі і вимагає припинити обрізку дерев. Електронне звернення про це жінка зареєструвала на сайті єдиної системи місцевих петицій. Зараз в обласному центрі відбувається глибоке омолодження дерев, констатує завідувач кафедри екології Хмельницького національного університету Наталя Міронова. А його потребують не всі рослини. Те, що ми на сьогодні бачимо, навряд чи можна віднести до санітарної чистки, це топінг, тобто глибоке омолодження дерев. Але таку процедуру треба робити для тих дерев, які це дійсно потребують. Навряд чи можна стверджувати, що абсолютно всі дерева в нашому місті, які пройшли, скажімо, так зване омолодження глибоке, цього потребували. Комунальники запевняють, що все роблять згідно з правилами утримання зелених насаджень. Головний спеціаліст відділу з благоустрою міста Хмельницького Василь Кабальський переконує, обрізка дерев продовжить рослинам вік. Що таке омолодження? Омолодження – це збільшення експлуатаційного віку дерева. Тобто воно оновлюється і воно ще експлуатується, збільшується його експлуатаційний термін. Натомість еколог Наталія Міронова вважає, що глибоке омолодження дерев повинно проводитись лише за певних умов і пропонує свій підхід до оновлення зелених насаджень у Хмельницькому. Має бути програма, попереднє обстеження, так, щоб і люди бачили, які дерева будуть омолоджуватися і скільки на це виділяється коштів. Тому що, ну, зрозуміло, з'явились кошти, треба омолодити дерева. Питання, чи потрібно це дерево. Директор комунального підприємства і зеленого будівництва та благоустрою міста Микола Дроздов запевняє, що жодне дерево у місті після омолодження не загинуло. Взяти вулицю Проскурівська. Проскурівська була омолоджена від вулиці Соборної до приблизно до вокзалу. Була омолоджена в 2013 році. Жодне дерево не засохло, всі дерева розпускаються. Так само беремо біля міської ради, ну, такі ж можна спостерігати з площі, омолоджені каштани. Дехто каже, що каштани погано переносять омолодження. Всі каштани розпускаються навесні. На обрізку дерев торік з бюджету Хмельницького витратили 1 300 000 гривень, кажуть комунальники. Цьогоріч сума буде такою ж. У 17-му році омолоджено близько 1100 дерев по місту і близько 200 дерев по прибудинкових територіях. Ми частково робили управляючі компанії, частково робили ми. Близько 400 дерев вже омолодили
по вулиці Сковороди. Зараз омолоджуємо по Львівському шосе, там близько 42 дерев, і 96 дерев по вулиці Курчатова. Більшість дерев у Хмельницькому впритул наблизилися до своєї старості, констатує Василь Кабальський. Вуличним – по 80 років, тим, що у парках – 100. Згідно інвентаризації, яка була проведена в 2014-2015 роках на території міста, у нас вже всі дерева, які от вулиця Володимирівська, вулиця Подільська, вулиця центральна частина, дерева вже перейшли за середню віку межу, вже їм вже більше 80 років. Збір голосів під петицією про заборону омолодження дерев у Хмельницькому триватиме ще 74 дні. Нині за неї проголосували 49 осіб із необхідних для розгляду петиції 500. Наталія Сідова, Володимир Паламар, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Учні 10 класів прийшли на перший урок «Захист вітчизни» в Академію прикордонної служби. Денис Мельницький з 20-ї школи мріє стати курсантом цього військового вишу. Тому, каже, його цікавить тут усе. Я би хотів теж поступити, прагну до цього. Там. Оце всякі полігони, типу, різні виїжджання кудись там. Мультимедійна система, каже товариш Дениса, нагадує комп'ютерну гру, в яку хлопці грали не раз, але взяти до рук справжню зброю – зовсім інші відчуття, каже Максим Грабчук. Віртуальні ігри – це коли ти тримаєш зброю в руках, зовсім інші відчуття. Віддача зброї – це все. Мультимедійна система, пояснює полковник Андрій Плеханов, знахідка для військових. Тир дозволяє моделювати ситуації, стріляти з місця в нерухому чи рухому мішень, влучати у ціль зі зміною положення стрільця чи мішені, з переміщенням осіб, працювати в складі підрозділу. І все це наполовину віртуально, бо стріляють тут із пістолетів українського виробництва, котрі звуться у прикордонників гумострілами. Та головне, каже полковник Андрій Плеханов, стрільці відпрацьовують тут правомірність застосування зброї. Мета застосування цього тиру полягає в навчанні слухачів академії застосуванню зброї в різних умовах та в різних тактичних при виконанні різних тактичних завдань. Тому і полягає суть використання тиру, що не просто мішенева обстановка, яка рухається, падає, а безпосередньо прикордонник приймає рішення стосовно правомірності застосування зброї, фізичної сили або спеціальних засобів. Інтерактивний тир, вважає підполковник Олег Кустинський, винахід саме на часі. В сучасних умовах, коли у нас дійсно на даний момент немає заводів щодо виготовлення боєприпасів, то він нам економить дуже великі кошти. Мультимедійний тир купили за кошти з міської казни. Коштує він 400 тисяч гривень. І таких систем, каже ректор академії Олег Шинкарук, в українській Держприкордонслужбі є всього три. На новому обладнанні регулярно вправлятимуться в стрільбі курсанти і офіцери академії та періодично допризовники. Для них у травні планують провести військово-патріотичні збори на базі навчального закладу. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Оксана Радушинська – засновниця творчої сотні «Рух до перемоги». За її словами, артисти та волонтери об'єдналися у 2014 році, бо не могли залишатися осторонь, коли Україні війна. Я вмію організовувати концерти. На щастя, зібрались навколо люди, однодумці, які підтримали і разом з якими ми можемо робити цей рух до перемоги. За понад 3 роки вони дали 350 волонтерських концертів. Зібрали і доставили в зону АТО більше 60 тонн гуманітарної допомоги. Творча сотня виступала у бліндажах, будинках культури, шпиталях, на покинутих подвір'ях і розбомблених заводах. Ти приїжджаєш у якусь військову частину, підходить військовослужбовець, якого ти не пам'ятаєш, але він вмикає мобілку, і на мобілці запис, от там 2 роки тому ми приїжджали, і він записав от частинку цього концерту. Він не викинув цього. Він зберіг. Оце і підтверджує потрібність. Руслан Ковальчук – репер із Старокостянтинова. На схід їздить, відколи там почалися військові дії. Каже, той, хто там не був, не може уявити, наскільки ці концерти для бійців потрібні. Запам'яталося, коли були на сході, давали концерти, в мене була вишиванка нібельонова, і підійшов до мене один з військовослужбовців спецпризначенців, до речі, Хмельниччини, і якби запропонував мені обмінятися якби оберігом, щоб я йому подарував свою вишиванку, він мені подарував свій тильник. І з тої пори, коли я їжджу вже на схід, я завжди в цьому тильнику їжджу. Та він є своєрідним оберігом для мене. І я сподіваюся, що та вишиванка так само хлопчину оберігає. Яна Гарманюк приєдналася до творчої сотні рік тому. Зізнається, на початку було страшно їхати у зону АТО, а потім страх зник. Працюю в Хмельницькій філармонії, у нас збираються великі зали, до концертів ми звикші. І сидить
10 чоловік, 15 там хлопців, які приїхали тільки з передової, які хочуть відпочивати. Але в них такі очі задоволені, і потім вони кажуть: «Дякуємо, що ви нам привезли шматочок тепла». Це Ольга Беснасюк. 2 роки тому її мама Алла Вовк, яка служила у 44-й артилерійській бригаді, загинула у зоні АТО. Ось уже рік Оля їздить на схід разом з творчою сотнею. Каже, для неї важливо було дати відчути бійцям, що про них не забули. Найважливіші слова були: «Не жалійте нас. Ви приїхали з концертом, ми вдячні. Ми задоволені безмежно, ви нам підняли настрій, але не жалійте нас, ми чоловіки. Це наш обов'язок захищати державу». Це мене дійсно от вразило. Співала творча сотня і веселих пісень. Саме такі, за словами Оксани Радушинської, на Сході люблять найбільше. Наталя Захарчук, Володимир Паламар, новини «Поділля Центр».